Перший день дводньовий навчиві доктора Квокі означало преподавання під назву «Преклади на сучасний лемковський язик». По його словах, преклад, мezi іншим, то процес мезіязикової і мезікультуральної комунікації. Приніс сам деякі примірники, які ще зараз появляють у Польській від 5-6 років. Преклади і старої ruskiej, lemkowskiej literatury z początku XX wieku, a druga fajta przekładów to są przekłady współczesnych pisatelów z Średniej Europy, albo europejskich, albo światowej klasyki pisatelów. Гостування доктора Квокі – продукт вецеїрочного сотрудництва з філозофським факультетом і нашу катедру. Profesor se u svojej naukovej roboti za njima preučuje Lemkoh, ich jazyk, ich kulturu, co znova za nas interesantne, bo po pochodzenju treba povedati, že i Rusnaci na tih prostoroch po pochodzenju spadaju do Gulemkom. Takže i to nam važno. Možda mi tu nie sve máme isti popatrunki na všetky pitanja pochodzenia, istoriji, kulturi, terašnjosti i tak dalje. На jutре на 10 годин і 30 минути мало би бути затримане друге преподавання доктора Квокі під назву «Лемковський руський. Офіційне хаснування у Польській» на філозофському факультету. Його навчива відтворена у раміках програмі Erasmus+.